Сьогодні рятувальники забрали останню техніку, з якою працювали над звільненням русла річки Боржава від пластику, пляшок та органічних відходів. Найважча частина роботи була в межах природоохоронної зони урочища Атак, що на Берегівщині, куди доступ техніки був обмежений. Кілька місяців тривали роботи по розчистці річки від засмічення. В середньому на місці постійно працювало близько 10 чоловік. Залучали спецтранспорт і човни. Про це інформує перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький. Також він додав, що рятувальники ліквідували всього 32 місця засмічення різних розмірів, у тому числі 10 великих заторів з органічних відходів і ПЕТ-пляшок. Розкрижували 314 метрів кубічних палої деревини. Забрали 1650 метрів кубічних сміття. Наступний етап – звільнення від заторів русла річки Латуриця.